37 людей в Одеській області померли від ускладнень COVID-19. За останню добу діагноз коронавірус виявили у 1605 мешканців регіону. Усього в Україні позитивний результат тесту отримали майже 20 тисяч осіб. А от вакцинувалися лише 16% українців. Нагадаю, наприкінці вересня міністр охорони здоров'я повідомив, що за умови вакцинації бодай половини населення розпочнеться щеплення підлітків. Нібито вже готують необхідні документи.